усвідомлює, що не все знаходиться в руках центральної влади, але надто багато є в руках місцевої влади. Середня школа – це їхня відповідальність. Дитячі, юнацькі, спортивні школи – це також їхня відповідальність, але ми дали 100 мільйонів, і голова комітету абсолютно правий, для того, щоб підтримати ДЮСШ. І коли мені розповідають про те, що нема грошей, я тоді кажу, не брешіть. У нас є калькулятор, який називається «Державне казначейство країни». Місцеві бюджети збільшили свої доходи за 6 місяців майже на 40%. Шановні мери міст, місцеве керівництво, якщо ви хочете щось змінити в країні, ви отримали ресурс. Уряд віддав цей ресурс на місця. Це називалось бюджетна децентралізація. Нема чого кабінети ремонтувати за ці гроші. Ремонтуйте спортивні майданчики, школи і ДЮСШ. Покажіть, що ви турбуєтесь про майбутнє країни. За інших обставин це майбутнє країни вийде в інші сусідні держави. Я думаю, пане міністр, що нам треба керівникам обласних, державних і районних адміністрацій дати накачку. В тому числі і в питанні фізичного виховання і спорту в країні. І забезпечення місцевого населення, нашої української молоді, яке проживає в маленьких містечках, яке проживає у відповідних районних центрах, мінімальними потребами для фізичного виховання і спорту. Ще раз підкреслюю, для цього є ресурси, тільки немає бажання. І тут я прошу вашої публічної підтримки, і Національного олімпійського комітету, і всіх асоціацій, тисніть на владу публічно. Всіма засобами і методами, які у вас є. Шановні олімпійці, зніміть на YouTube футедж і закличте місцеву владу з ваших міст, там, де ви проживаєте. Скажіть, пане мер, побудуйте, будь ласка, в моєму місті або відремонтуйте мою школу. У вас є на це гроші. Я олімпійська чемпіонка чи чемпіон. Ви хочете, щоб з нашого міста ще були чемпіони? Робіть щось для цього, будь ласка. Зробіть цей публічний заклик. І позиція міністерства повинна бути така сама активна в тому, щоб ми формували базу для наших майбутніх перемог.